Конституція України, прийнята 22 роки тому, у 1996 році, стала важливим кроком становлення її державності та суверенності. З історичних фактів стартувала прес-конференція лідера Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко. 27 років від імені українського народу хтось щось приймав. І тому в цій діючій конституції сьогодні дуже мало відображені інтереси, прагнення і гарантії прав і свобод народу. Необхідність прийняття нової конституції Юлія Тимошенко аргументувала вадами діючого основного закону держави. Перша така вада, що конституція 96-го року кожен раз мінялася під діючого президента. В неї вносилися якісь персональні інтереси кожного президенту, і більшість з них на останньому році свого правління розуміли, що Конституція недосконала і потрібно її під себе підлаштувати. І як наслідок Конституція стала міжолігархічним договором, а не суспільним між громадянами України, констатує лідер партії «Батьківщини». Тому основний закон повинен базуватися на фундаментальному усвідомленні українців, що Конституція повинна існувати в інтересах народу, а не кланової системи. Друга фундаментальна вада Конституції в тому, що ця наша діюча Конституція внаслідок безконечних змін і правок, які в неї вносились, сьогодні не реалізує головне право українського народу бути єдиним джерелом влади. Юлія Тимошенко назвала третьою вадою діючої Конституції відсутність у ній балансу та противаги між гілками влади. Всі гілки влади, всі посадовці, починаючи від президента і закінчуючи суддями, безконтрольні з боку суспільства і абсолютно безвідповідальні. Вони можуть не виконувати цю конституцію кожну хвилину, кожну мить, і їм за це нічого не буде. Тому конституція повинна стати для всіх без винятку українців правовою біблією, вважає Юлія Тимошенко. Далі політична лідерка звернула увагу на ще одну проблему, закладену в конституції. Це слабке місцеве самоврядування. На проблемах судової системи країни на прес-конференції зупинилися окремо, адже люди просто зневірилися у чесності та справедливості українських судів. Вади і проблема існуючої конституції з усіма поправками, які вніс діючий президент, не призвела до народження сильної правосудної системи судочинства. Тотальне ігнорування представниками всіх гілок влади прав і свобод людей, які записані в Конституції, на думку Юлії Тимошенко, це ще одна причина її змінити.